Попались красунчики. Це розгромлені російські позиції біля села Циркуни в частині протиповітряної оборони колишні. Ось тут, в цьому бункері, здались у полон після того, як їх оточили українські воїни, воїни 92-ї бригади, здались у полон одразу 21 російський військовослужбовець. Отут вони жили, ховались. Так. Так, тут ми порозбивали все, що тільки можна. Да, ну в такому бункері сиділи. Зараз покажу відео, як їх звідти повитягали. Наші тут порозбивали, щоб їх звідти вибити, як тільки могли. Ось така, такий маленький епізод великої війни. Село Циркуни і ця позиція були захоплені російською армією без бою ще увечері.